Доброго вечора, вітаю вас на телеканалі «Миколаїв», в ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Юлія Анісімова. Доброго вечора. Далі коротко про головне. Сімейна сварка закінчилась смертю. Правоохоронці замість допомоги вбили жителя Кривого озера. У Первомайську відкрили філію центру з надання адміністративних послуг. У фіналі Кубку Миколаївської області футбольні команди Врадіївка та Первомайськ змагались за перше місце. В ніч на 24 серпня під час затримання правоохоронцями загинув 31-річний житель Кривого озера. Кілька поліцейських прибули на виклик розбиратися з сімейною сваркою. Закували в кайданки нетверезого місцевого жителя Олександра Цукермана і стали його бити. За інформацією правоохоронців, він поводився неадекватно. Побив таксиста, який привіз його додому, і відібрав у нього 500 гривень. Подробиці дізнавалась Віолета Арутюнян. За словами сусідів, родина була цілком благополучною, жила в достатку. Ще в день біля будинку загиблого зібралося близько 200 місцевих жителів, які вкрай обурені тим, що сталося, та вимагали справедливого розслідування смерті Цукермана. Мешканці Кривого озера не давали поліцейським вивезти тіло до Первомайська на судово-медичну експертизу. За словами жителів Кривого озера, поліцейські били Цукермана кийками, руками і ногами, після чого він помер. Наразі проводяться першочергові слідчі дії. А шестеро поліцейських, які можуть бути причетні до смерті Олександра Цукермана, дають свої показання щодо того, що сталося. 24 серпня близько 3 години ночі до поліції надійшло повідомлення про те, що мешканець СМТ Криве озеро вчинив протиправні дії відносно місцевого водія таксі. Він відібрав у нього особисті речі та гроші. Майже одночасно надійшло повідомлення від дружини правопорушника про те, що він продовжує вчиняти хуліганські дії вже у себе вдома. На місце події прибули співробітники поліції, але при затриманні правопорушника він вчинив опір. У свою чергу поліція визнала, що її співробітники застосували заходи фізичного впливу. Наразі прокуратурою Миколаївської області розпочато кримінальне провадження за статтею «Перевищення влади або службових повноважень працівників правоохоронних органів», що карається на срок від 7 до 10 років. Вже увечері почалася друга хвиля пікету. До відділку місцевої поліції приїхав друг загиблого у стані алкогольного сп'яніння та почав погрожувати правоохоронцям. Намагаючись зламати ворота відділку районної поліції, правоохоронці ніяк не відреагували, як і на те, що він ледь стояв на ногах та сів за кермо. Біля районного відділення поліції Кривого озера зібралося декілька десятків пікетувальників. Проте працівники поліції від коментарів відмовляються. Головним управлінням Національної поліції України в Миколаївській області проводиться службове розслідування. Співробітники поліції, які затримані, відсторонені від виконання службових обов'язків. Віолета Рутюнян, телевізійні новини Миколаївщини. Прокуратура Миколаївської області підготувала клопотання про обрання для підозрюваних у вбивстві чоловіка в Кривому озері запобіжних заходів. Судове засідання відбулось в Центральному суді Миколаєва. Прокуратура Миколаївської області подала клопотання до суду міста Миколаєва про обрання стосовно трьох поліцейських, які причетні до смерті мешканця СМТ Криве озеро, виключний запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Відповідні клопотання вже скеровані до суду. Клопотання про застосування запобіжного заходу виключний тримання під вартою. Слідчим відділу прокуратури області розслідується кримінальне провадження 420-161-570-89 від 24.08.16 за фактом перевищення службових повноважень службового особного Кривозерського відділення поліції в Радівському відділу поліції. На даний момент встановлено, що троє співробітників поліції, які прибули на місце інциденту, мають безпосереднє відношення до смерті потерпілого і до перевищення службових повноважень. Що стосується інших, то на даний момент не встановлено достатніх даних, щоб обґрунтовано підозрювати їх у вчиненні кримінального правопорушення. Ніяких дій ми правозахисники не припинили до потерпілого, які мають тяжкі наслідки. Судове засідання триває. Я сподіваюся, що ми всі, абсолютно всі, будемо извлекати урок від цього. Да? І найголовніше, що я завжди відчувала підтримку громадськості в Миколаєві, тому що в Миколаєві дуже-дуже сильна громадськість.
І у зв'язку з подіями на Кривоозерщині глава Нацполіції Хатія Деканаїдзе призначила виконуючому обов'язки Нацполіції в Миколаївській області полковника поліції Юрія Мороза. В лютому 2014-го він очолював Київське відділення міліції. Деканаїдзе під час селекторної наради дала доручення сформувати йому команду протягом доби. Також Деканаїдзе додала, що вона в четвертий раз в Миколаєві, і за цей час вона переконалася, що тут є громадськість, з якою можна працювати. Раніше такі перестановки в поліції Миколаївської області анонсував голова МВС Арсен Аваков. Ті люди, які причастні до преступлення, вони будуть наказані. Ви знаєте, що ми розформували вже райвідділення, вивели із штату всіх абсолютно, там вже новий начальник, бувший начальник роти, командир роти Миколаївської патрульної поліції. Я дуже сподіваюся, що він оправдає довір'я, яке є. И сейчас уже он формирует новую команду. Кроме того, мы сегодня представили тоже нового исполняющего обязанности начальника тоже Николаевской области. И я дала ему 24 часа, чтобы сформировать новую команду, нормальную команду. Наталія Приходько, Юлія Анісімова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Служба безпеки України в Миколаївській області хоче звинуватити журналіста Олега Деренюгу у тому, начебто він здійснював анонімні телефонні дзвінки про мінування. Силовики затримали журналіста обманом. Про що 4 години без свідків та адвокатів спілкувались з Олегом Деренюгою – далі у відеоматеріалі. Близько 5 години вечора Олегу поступив дзвінок від оперативника СБУ з проханням зустрітись. Журналіст без остраху пішов на зустріч, адже вони знайомі. І вже о 6 вечора зв'язок з Олегом був відсутній. Як з'ясувалось, Олегу Деренюгу звинувачують у тому, що з його телефону надійшов дзвінок до СБУ з інформацією про замінування сцени до святкувань. Як розповідають Олег і його друзі, самого журналіста у час здійснення дзвінка не було у місті. Після тривалих перемовин під тиском Олег підписав заяву про передачу телефону, після чого о 9 вечора його випустили. Олег вже підготував скаргу на ім'я прокурора Миколаївської області Тараса Дунаса. У ній він просить притягнути співробітників СБУ до передбаченої законом відповідальності за позбавлення права на захист, права на власність, а також перешкоджання професійній діяльності журналіста. На своїй сторінці у соціальних мережах прес-центр УСБУ в Миколаївській області повідомляє, що на телефон чергового надійшов анонімний дзвінок з повідомленням про загрозу вибуху на центральній вулиці міста, де проходили святкові заходи. Після проведення відповідної перевірки було встановлено, що реальної загрози вибуху не було. Відкрито кримінальне провадження. Працівниками було встановлено, що дзвінок надійшов з телефона журналіста Олега Деренюги. Сьогодні журналіст на прес-конференції у Києві заявив, що своє затримання він пов'язує з професійною діяльністю і антикорупційними розслідуваннями. У центрі Миколаєва мікроавтобус з некерованим водієм громив припарковані легковики. Так і тривало б, якби його не перехопили городяни. Водій мікроавтобусу Volkswagen Transporter, судячи з усього під дією якихось препаратів, пронісся вулицею Шевченка, врізаючись у припарковані автомобілі. Перехопили його аж на Потьомкінській біля риночка «Мінутка». На даний момент є інформація про пошкодження 5 автівок. Викликали поліцію. Сам водій, вийшовши з мікроавтобусу, вже потрапити до нього не зміг. Свою провину визнав, пообіцяв компенсувати збитки. Однак чи можна вірити людині в такому стані? Судячи з поведінки затриманого, він перебував під дією наркотичних речовин, але остаточно це встановить експертиза. У центрі Первомайська Миколаївської області відкрили філію Центру надання адміністративних послуг. Необхідність розширення виникла через суттєве збільшення видів адмінпослуг. З моменту відкриття у 2012 році їх кількість зросла майже втричі. Найперший центр надання адміністративних послуг в Миколаївській області відкрили саме в Первомайську. Основним завданням виконавчого органу є забезпечення відкритості і прозорості при вирішенні питань городян. Сьогодні ми з вами є свідками відкриття філії Центру надання адміністративних послуг. У місті Первомайську це перша філія, яка з вимогами часу передбачає розширення надання послуг саме мешканцям на виконання закону про децентралізацію, коли повноваження передаються на місця. І ми таким чином кожного разу розширюємо сферу своєї діяльності для того, щоб було зручно нашим жителям. ЦНАП Первомайської міської ради надає 163 види адміністративних послуг, скорочуючи та спрощуючи процедури отримання необхідних документів. Раніше ми звикли до черг,
паспортному столі, то зараз будемо планувати все таким чином, щоб максимально для людей спростити отримання послуги і максимально короткі терміни. Зараз можна за 20 хвилин здійснити фактично місце, ну, змінити місце реєстрації. І, як ви вже замітили, значить, розподілені зони прийому мешканців і зони, які оброблюють, в яких стоять спеціалісти з обробки документів. Кількість наданих послуг ЦНАПом Первомайської міської ради з початку 2016 року складає майже 9 тисяч. В середньому це 1200 послуг на місяць. Я думаю, що це свого роду такой лидерский пример, потому что Первомайск, как ворота Николаевской области, где-то даже ворота юга Украины, показывает своим примером, что необходимо не ожидать каких-то указок сверху, а необходимо самим реализовывать те задачи, которые необходимы людям. Також для більш комфортного обслуговування заявників в будівлі філії встановили термінал самообслуговування акціонерного товариства «Ощадбанк», який має зменшити живу чергу до каси. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. За круглим столом представники влади і громадських організацій обговорили проект «Екотраса». Про переваги нового дорожнього покриття знають наші кореспонденти. Основною метою проєкту є розвиток туризму в Миколаївській області. Траса довжиною 74 кілометри має пройти повз мальовничі місця, археологічні та місцеві пам'ятки архітектури. Ціль сьогоднішнього круглого столу основна – це розказати людям про те, що вже є дуже багато цікавих проєктів, кожен на якійсь етапі реалізації, багато дуже ідей, відповідно об'єднати цих всіх людей, щоб вони познайомилися один з одним, щоб вони навколо цієї ідеї, що разом легше щось реалізувати, були готові разом працювати і робити щось заради спільної мети. Нагадаємо, екотраса має сполучити Миколаїв, Ольвію та Очаків. На відміну від старого покриття, екотраса передбачає дві огороджених від автодороги, велосмуги і пішохідну частину. Сьогодні ми провели круглий стіл, перший, презентацію нашого проєкту, який ціль круглого стола – привлечь як можна більше людей, які хочуть щось робити, хочуть реалізовувати такі ж проєкти в нашому регіоні, для того, щоб пригласити їх до співпраці. Ми готові обговорювати абсолютно будь-які ідеї, абсолютно будь-які проєкти. Ми готові максимально участвувати в реалізації спільних проєктів. Найважливіше те, що у місцевих жителів з'явиться можливість додатково заробляти. В Україні, як і в Європі, стрімко розвивається зелений туризм. Траса сложилась. Якщо гаража, якщо громада, якщо сільські совети вже активно говорять о розроблених проєктах, не вистачає всього лише одного толчка. Я впевнений, що сьогоднішнє мероприятие послужить подобним таким, знаєте, каталізатором к тому, щоб люди не просто стали вірити або думати об этом, а почали діяти. Я думаю, что это будет жемчужина, туристическая жемчужина, которая объединит в себе очень много и исторических элементов, и элементов зеленого туризма, и предпринимательства малого. Однак між сьогоднішнім засіданням і втіленням проєкта в життя пройде ще чимало часу. Розробки ще на папері. Чекають хід у відповідь від «Укравтодору». Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські козаки продемонстрували свою майстерність бойових мистецтв на фестивалі «Запорізький Спас» у Запоріжжі. Подробиці дивіться у нашій рубриці «Очима репортера». З Миколаївської області на фестиваль до Запоріжжя приїхала Миколаївська козацька громада Корабельного району та театр козацького бою Вітовського району. У цей день на території комплексу «700-річчя» Запорізького дубу зібралося близько пів тисячі поціновувачів українських військово-спортивних традицій. Змагання відкрилися показовими виступами. Наша землячка, керівниця жіночого клубу «Козачка» Антоніна Квасниця виконала свій дебютний номер. Жінки-козачки займають особливе місце. Вони є берегинями козаків. Та всі чудово володіють зброєю.
це для жінок і творча робота, тобто ми робимо обереги, ми робимо всілякі ручні роботи, вишивку, тому подібне, як берегині. А як жінка-козачка, ми навчаємось володіти зброєю, бо в нашому регіоні та взагалі в Україні жінка-козачка мала не лише бути домогосподаркою, а мала допомогти своєму чоловікові оберігати родину. За словами отамана козацької громади Вітовського району, такі поїздки є для них і для їх вихованців звичними. Маленькі козаки часто під керівництвом похідного отамана мандрують українськими землями, які є часткою історії українського козацтва. Дітлахи розвиваються та відпочивають у козацьких таборах, відвідують екскурсії. Патріотичне виховання – це є одним із головних напрямків нашої роботи. Виховання дітей – це майбутнє нашої країни, це майбутнє наші захисники, це майбутні захисники цієї землі, хазяїва цієї землі. Миколаївські козаки добре знають свою історію. Не лише Запорізька Січ є колискою козацтва. Наша Миколаївська область багата історичними довідками, що тут жили козаки. Ізучає свою історію в Миколаєві, виясняємо, що наш Бужський гард, що наш Семенів рік називається в літописі, це в Ліманах, там Руська коса, вот ці території, вони теж відомі в літописях, і в 9 віці упоминання є в літописі про те, що на Семеновому рогу живуть козаки. Я бачу, як наші хлопчаки, які приходять вперше, беруть зброю до рук, і вони вже знають, що з нею робити. Їх треба тільки трішечки відкоректувати, і вони вже справно володіють зброєю. Ми хочемо, щоб українська культура, українське козацтво вийшло на дуже великий рівень, щоб отримало свій розвиток. Тому що країна, яка не пам'ятає своєї культури і історії, не може творити майбутнє. Міжнародний фестиваль традиційних культур завершився обрядом посвяти у козаки. Тепер Миколаївська козацька громада поповнилася ще 5 бравими козаками. Віолетта Руцінян, Юлія Кускова, Запоріжжя. Двадцять п'яту річницю незалежності України миколаївці відсвяткували яскравим концертом. Сцену розташували на площі Соборній, де рівно о 19:00 розпочався урочистий захід. Вітаємо вас з національним святом – Днем Незалежності України! Ми розпочинаємо святковий концерт! Ще задовго до початку концерту на головну площу міста Миколаєва почали збиратися люди. Цілими родинами містяни прийшли відсвяткувати День Незалежності України. Традиційно одягнули національне вбрання та з гарним настроєм слухали пісні. На концерті виступали як молоді виконавці, так і давно вже знайомі миколаївцям колективи. Це Народний естрадний оркестр «Джаз-бенд» обласного палацу культури та оркестр Миколаївського вищого музичного училища культури та ще багато інших. Миколаївці залюбки підспівували та підтанцьовували артистам, особливо у захваті діти. Завершились народні гуляння спільною піснею про Україну. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Незвичні розваги в День Незалежності України. Мотузковий парк, розташований у парку Перемоги, перетворився на поле бою, де зброєю була суха фарба. Перепало і нашій знімальній групі. Миколаївці вподобали незвичний для міста вид розваг. Брати участь у фарбовій битві міг кожен охочий. Це найзвичайніше мероприятие. Ми його проводимо вже 3 роки підряд. Ми були першими і залишаємося в цьому плані. От ми хочемо дарувати жителям нашого міста Миколаєва цей праздник. Я впевнений, що всім дітям і батькам дуже подобається.
Городяни із задоволенням розмальовували один одного безпечними для здоров'я сухими фарбами. Звісно, домінували синьо-жовті патріотичні кольори. Я думаю, що це дуже весело, позитивно, море емоцій і якраз провести общее время з друзями. Мне нравятся такие подобные мероприятия, потому что здесь собирается куча незнакомых людей, а потом они вместе бросаются красками и куча эмоций. Классно! Позитивно и классно! Супер! Хорошо отношусь, первый раз услышал о нем, решил прийти. Как впечатление? Отличное впечатление, у вас как? Після першої брудної частини фестивалю стартувала справжня перестрілка з водяних пістолетів, після чого всі пішли купатися до річки. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Відбувся фінал Кубку Миколаївської області з футболу. За перше місце змагались футбольні команди Врадіївка та Первомайськ. Хто переміг – далі у нашому сюжеті. Ще до початку гри приємний сюрприз чекав на футбольну команду Врадіївки. Хлопці посіли третє місце у чемпіонаті України з аматорського футболу. Всього 24 команди з усієї України приймали участь у масштабних іграх. Урочисто у святковий день гравцям Врадіївки вручили медалі та кубок. Протягом уже 10 років, мабуть, останніх, Миколаївський аматорський футбол є на високому рівні, і команди з Миколаївщини постійно є учасники чемпіонату України, Кубку України серед аматорських команд, і фіналістами, і призерами чемпіонатів. Обидві команди є лідерами чемпіонату області. Обидві команди позиціонують себе як сильні та спроможні перемагати гравці. Футбольний клуб «Врадіївка» після 7 матчів має в своєму активі 19 очок і посідає першу позицію, втративши лише 2 очки через нічию. Суперник «Врадіївки» Первомайськ на третій сходинці турнірної таблиці. Має в своєму активі 10 турнірних очок. Тренер розповідає, що зараз команда трохи послабшала. Раніше була команда трошки посильніша, зараз у нас такі часи не дуже сприятливі, якби в матеріальному плані, тому що деякі у нас є свої там місцевий бюджет нас фінансує, тому трошки не так все просто. От. А так наші хлопці зібрали, грають, дійшли вже за 5 років, це четвертий наш фінал. Якщо ми дійшли до фіналу, то це вже дуже добре, але перед нами стоїть максимальна задача – це виграти цей турнір. Те, що подобається душі, тим ти займаєшся, і тому не більше, не менше. Це справа мого життя, я це полюбляю. Фінал Кубку області вийшов бойовим. Вже на 10-й хвилині воротаря Первомайська збив у штрафному противник, після чого в пенальті врадіївці забивають гол. Первомайськ під кінець першого тайму відігрався і буквально з метра увігнав м'яча у ворота. Поки що рахунок 1-1. У нас грає Врадіївка і грає Первомайськ. Врадіївка поставила собі головне завдання – стати чемпіоном України. Вболівальників у святковий день на стадіоні зібралось чимало. Первомайські Врадіївщина – це вже бренди своїх городів, бренди Миколаївщини. І ми їх часто бачимо і в полуфіналі, і в фіналі нашого обласного центру, і нашої Миколаївської області. І от сьогодні, чесно говоря, дуже приємно, що такий серйозний праздник, 25-ліття незалежності нашої України на центральному городському стадіоні, проходить цей фінал між Врадіївкою і Первомайським. На 88-й хвилині гравець Врадіївки зробив пенальті і сам же його реалізував, ставши автором дубля. Команда Врадіївки перемогла з рахунком 2-1 і вперше в своїй історії стала володарем Кубку Миколаївської області. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А у Шотландії присвоїли військове звання птаху. Такої участі удостоївся пінгвін. Церемонія вручення військового ордену та звання відбулась у зоопарку Единбурга. Цей птах – талісман Норвезької королівської гвардії. І подібний захід проводиться з початку 20-го століття. Після відвідування зоопарку королю Норвегії так сподобався королевський пінгвін, що він забажав зробити його талісманом норвезьких гвардійців. І ось відбувся цей урочистий момент, що, до речі, є вагомим у норвезько-шотландських відносинах. Пінгвін на ім'я Нільс Олаф достойно прийняв присвоєне звання та орден, пройшовся уздовж шеренги гвардійців, а потім з гордістю покрокував на своє місце. Я бажаю вам лише гарних новин. Залишайтеся на нашому телеканалі. Затишного вам вечора. До побачення.